Газета «Педагог» – це архів яскравих заходів університету, студентського життя, досягнень кращих учнів. За 10 років існування газета набула солідності і тиражу. З дня відкриття, присвяченого 60-річчю перемоги над фашистською Німеччиною, видання «Педагог» суттєво збільшило кількість дописувачів та викликало кілька поколінь журналістів. У різні роки десятки студентів щомісяця проводили кропітку роботу разом із викладачами, редактором та засновником газети, аби вчасно і якісно подати інформацію. Зусилля одразу оцінили на рівні ректорату, але особливу увагу, звичайно, приділили газеті в її ювілей. Десятиріччя – солідний показник. Дуже багато людей, наших викладачів, науковців беруть участь у випуску цієї газети. І, мабуть, кожен з нас чекає на її новий випуск, який дає певні новини про наш заклад, про наші досягнення, про те, які заходи в нас проходять і чим живе наш університет. Тому хотіла б оголосити подяку у зв'язку з 10-річчям від дня виходу першого номера загальноуніверситетської газети «Педагог» та з нагоди дня журналіста виголосити подяку Безпаловій Наталії Андріївні, студентка другого курсу факультету підготовки вчителів початкових класів, Бондаренко Наталії Борисівні, доцент кафедри дошкільної освіти, Волоченко Ладі Володимирівні, студентки 4-го курсу філологічного факультету, Гавриш Марії Васильівні, студентці 5-го курсу філологічного факультету, Колган Олені Володимирівні, доценту кафедри української мови та літератури, Курчій Оксані Володимирівні, старшому викладачу кафедри педагогіки та методики технологічної та професійної освіти, Куцак Ганні Миколаївні, доценту кафедри української мови та літератури, Осиці Костянтину Сергійовичу, доценту кафедри здоров'я людини та фізичного виховання, Ступак Оксані Юріївні, завідувачу лабораторії технічних засобів навчання, Тищенко Ларісі Миколаївні, доценту кафедри української мови та літератури. Ну і хотілося б окремо назвати фундатора цієї газети, головного редактора, нашого викладача, доцента Романька Валерія Івановича. Наша газета започаткована у травні 2005 року, так що сьогодні ми відзначаємо такий невеличкий ювілей – 10 років нашої газети. Тоді з колишнім ректором Володимиром Івановичем Рукасовим при підтримці ректорату ми започатковували цю газету, зареєстрували її в Міністерстві юстиції, і на сьогоднішній день вийшло вже 66 номерів. Що таке газета? Газета – це літопис. Літопис щомісячний, один раз на місяць так газета виходить. Зараз трошки сутажний такий матеріально час, тому бувають спарені номери. Але, я думаю, настануть кращі часи і вона буде регулярно виходити. Перегортаю сторінки газети і дійсно вся наша історія перед очима. І тим паче, що студенти проходять практику з курсу основи журналістики, вчаться писати. Перші їхні публікації з'являються саме в нашій газеті. І тому газета відіграє, я так вважаю, важливу роль. І сподіваюся, що вона й надалі буде виходити. Основною діяльністю, яка завжди приносить стабільний результат, є робота колектива газети над навчальною дисципліною «Основи журналістики». Публікації в газеті вже стають закономірним результатом успішного опанування предмета. Спецкурс поки працює на російсько-українському відділенні філологічного факультету, але в мріях викладачів ввести його у програму інших відділень філфаку, викладати дисципліну для студентів початфаку та факультету дошкільної освіти. І усі передумови для цього є. Колектив газети «Педагог» – монолітне об'єднання, здатне не тільки на видання профільних посібників, підручників чи самої газети. Люди можуть віддавати більше знань тим, хто цього потребує. Я, пожалуй, почала працювати в цій газеті з моменту її основання. А чому? Мені, во-первых, завжди була цікава журналістика. Ще в школі було дуже цікаво займатися журналістикою, історією. І потім завжди дуже хотілося поділитися тими находками, які характерні для преподавателів, студентів нашого факультету. Дійсно, життя їх дуже насичена, наших студентів, цікава, событиями. І завжди хотілося, щоб всі наші жителі міста, наші преподаватели, наші студенти знали о том, чим живе студент нашого факультету.
Архів примірників видання зберігається у головному корпусі Донбаського державного педагогічного університету та в Центральній бібліотеці Слов'янська. Викладачі часто повертаються до минулих випусків газети, аби порівняти чи поновити інформацію. В той же час для студентської молоді робота у виданні є сталим показником власного професійного удосконалення. Вони не тільки вивчають теорію мистецтва журналістики, але й мають нагоду розвиватися на практиці. Тому в цей день молоді дописувачі газети «Педагог» сприймають вже як своє професійне свято. Ну, вообще, я пишу с первого курса, до этого опыта как бы печати статей у меня не было. Но так как учусь на факультете подготовки учителей начальных классов, там происходит довольно-таки много интересных событий, вещей, поэтому про это хочется писать, хочется делиться со студентами, чтобы все знали о том, как весело у нас на ночваке. Поэтому как бы пишу с первого курса вот статьи, ну, новости в основном о каких-то мероприятиях, которые у нас проходят. С этого года я стала общественным деятелем, принимала участие в большинстве акций, была основателем многих акций. И мне хотелось рассказать об этом нашим студентам, что происходит в нашем городе, и с помощью этих статей доносила информацию. Эта газета для меня это как раз еще один способ реализовать себя, как может быть будущий журналист, потому что филологическая профессия журналистика немного связана. Но в последнее время я писала туда вот на протяжении последних 2 лет о мероприятиях театральной студии «Гротеск». То есть, в принципе, это довольно-таки интересно и такой неплохой способ научиться чему-нибудь. Это хорошо, что существует эта газета. Вот, я, конечно, поздравляю всех, кто имеет непосредственное отношение к этой газете, с этой датой. И желаю только процветания, успехов и дальнейших печатей и выходов газеты.